Просто розкажіть, будь ласка, в двох словах останні події, що відбувається під Бахмутом, тому що ми кожен день знову таки починаємо, лягаємо і стаємо з однієї новини, що під Бахмутом, як тримається Бахмут. І чи є загроза оточення? Ви знаєте, одразу скажу, ніякої загрози оточення немає, це найголовніше. Місто контролюється українськими силами, всі основні траси, по яким іде постачання, контролюються українськими силами. Загалом за останню добу можу сказати так, без змін. Але оце от без змін, воно так звучить лаконічно і сухо, але насправді за цим без змін стоїть шалена інтенсивність бойових дій на лінії фронту, стоїть героїзм українського піхотинця, який витримує в дуже складних умовах, дуже складних погодних умовах по 7-10 штурмів на добу, витримує шалені артилерійські обстріли, стріли, авіаудари, все, що можна тільки уявити. Тобто сьогодні окупанти кинули під Бахмут все боєздатне, що в них ще лишилося. Тобто це їхня ідея фікс. Вони кинули сюди все, але українська оборона стоїть дуже міцно, зокрема наш батальйон «Свобода», наша 4-та бригада оперативного призначення Національної гвардії. Всі хлопці молодці, всі хлопці просто герої, тому що в таких складних умовах витримують цей тиск, наносять ворогу великі втрати, сточують сили ворога, і всі інші підрозділи, які зараз тут. І Збройних сил, і Національної гвардії, всі підрозділи, тому що ми всі тут зараз як одна родина, ми захищаємо нашу землю. І дійсно, це навіть, ви знаєте, от, якщо порівняти, це навіть не схоже на Другу світову війну, це схоже на Першу світову війну. Це така от жорстка окопна війна. І дійсно Бахмут сьогодні – це наш Верден. Це от така довга, виснажлива битва, в якій, я переконаний, ми обов'язково переможемо, як і у всіх попередніх битвах. І це вона точно війде в історію цієї війни. Тому що героїзм тих людей, які в окопах, героїзм тих людей, які витримують це все, він точно заслуговує, щоб нація знала про це. Пане Андрію, а хто з того боку воює? Воюють, я вже сказав, фактично всі боєздатні частини окупаційної армії, які зараз є. Вони все фактично сюди стягнули. Шалена щільність фронту, шалена інтенсивність. Основна ударна сила, яка тут використовується, це вагнерівці. Причому, знову ж таки, вагнерівці, вони є двох типів, двох мастей, як можна було про них сказати. Це є зеки, яких вони мобілізували з тюрем, яких вони використовують, вони в принципі не жаліють своїх, вони використовують солдат своїх як гарматне м'ясо, але це гарматне м'ясо в чистому вигляді, тобто ними проводять розвідку боєм, вони витягують на себе вогонь для того, щоб інші групи могли прийти і так далі. Тобто це просто смертники. Їх навіть не годують. Зокрема, спілкування з полоненими, вони розповідають, що їх навіть не годують для того, щоб вони були голодні. Їм кажуть, ідіть в бій і в бою здобудете собі їжу. А є друга частина вагнерівців – це професійні наймані вбивці, які мають військовий досвід. І вони вже використовуються якраз, зокрема, у цій тактиці малих штурмових груп, про які ви говорили, 15-20 людей. В основному ці штурми відбуваються вночі. І от, власне, так. А полонених багато, пане Андрію? Вдається брати в полон? Точну інформацію є полонені. Я не можу сказати, що це прям там якась маса полонених, але полонені є. І тут треба просто розуміти важливий нюанс. Це реально те, що вони роблять, це тактика товариша Жукова 42-го року, тобто це заградотряди, це розстріл за найменшу спробу там уникнути виконання наказу чи кудись там відійти в бік під час штурму. Вони реально вбивають за найменше. І тому для того, щоб потрапити в полон, їм спочатку треба, щоб їх не вбили свої заградотряди, потім їм ще треба вижити в бою, це теж дуже складно, і лише потім у них з'являється шанс потрапити в полон. Звичайно ж, якщо є полонений, ми до нього ставимося згідно норм міжнародного права. Так, будь ласка, невже за стільки часу, скільки йдуть бої за Бахмут, абсолютно тактика окупантів не змінилася, вони так і продовжують, уже з'явився цей вираз, м'ясними хвилями атакувати, і невже прихід морозів ніяк не вплинув на їхню історію, не заспокоїло трошечки їх? Морози в чому змінили ситуацію, крім того, що дуже складно витримувати ці низькі температури? Морози, вони призвели до того, що земля замерзла, поля замерзли. Перед тим було декілька тижнів жахливої багнюки. Я думаю, всі бачили ці фотографії, які облетіли всю Україну і, напевно, весь світ, окопи під Бахмутом.
всі бачили, це по коліна просто неймовірної багнюки. Навіть серйозна техніка на гусениці, вона могла загрузнути в цьому, не кажучи вже там про автомобілі і так далі. А зараз земля замерзла, і відповідно, знову ж таки, це навіть більше дає можливості для застосування бронетехніки, тому що по мерзлій землі, як ви розумієте, простіше їздити. Тому це навіть в цьому плані зміна ситуації. Але все одно, якби що би там не відбувалося, немає якихось суттєвих сьогодні змін лінії фронту. Лінія фронту як вилита зі сталі, всі тримаються, всі укріпрайони тримаються, всі наші позиції тримаються, і ворог методично продовжує розбивати собі лоба в нашу оборону. Да, дуже складно. Реально, от ще раз повторюсь, бо це дійсно так. Ті хлопці, які в окопах, абсолютні герої, вони витримують просто неймовірно. Але вони наносять ворогу величезні втрати, вони сточують останні боєздатні сили окупаційної армії в Україні. І це величезний подвиг. Тому що, насправді, битва за Бахмут, вона триває ще з середини літа. З середини літа Бахмут став прифронтовим містом. Останній місяць вона дуже стала інтенсивною, ця битва. Але Бахмут тримався, коли звільняли Харківщину, Бахмут тримався, коли звільняли Херсон, і Бахмут далі тримається. І я переконаний, що з Бахмута наступить день, це вирішить наш генеральний штаб, але цей день точно наступить. І тут ми підемо вертати наші землі. Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Луганщина, Донеччина. Це дійсно одна з ключових точок цієї війни. А скажіть, а коли, якщо можна так поставити питання, на Бахмутській битві можна буде поставити крапку? Коли ЗСУ, от так як ви сказали, перемелять все до останнього солдата Російської Федерації на тому напрямку, чи можливо є якісь інші методи покінчити з ними? Я думаю, що це битва на виснаження, безумовно. Так як вони зараз себе поводять, вони реально не рахуються з втратами. Тобто їм байдуже. Загинуло 100, на їхнє місце приїхала нова сотня. Але так же ж не може тривати безкінечно. Плюс ця війна – це не є війна, яку можна виграти піхотними штурмами. Потрібна артилерія, потрібна авіація, потрібні безпілотники, і цей ресурс їхній теж сточується. Я б теж хотів відмітити блискучу роботу нашої артилерії. Вони просто, ну, боги війни. Я б хотів би відзначити роботу нашої авіації. А от зброя в них, можна спитати, вона ще й досі... Ну, та, яка працює на Бахмутському напрямку, наскільки вона сучасна? Чи туди спрямували все найкраще? Чи вони вже, ну, умовно, максимами стріляють, ну, так би мовити, на хлопський розум? Чи відчувається те, що вони вже, ну, здихають потроху? Сучасної зброї, звичайно, у них вже менше, ніж було на початку війни, тому що вони втратили величезну кількість танків, величезну кількість артилерійських систем за більш ніж 9 місяців війни. І вони втратили якраз сучасні танки, модернізовані танки і так далі. Зараз багато того, що вони знімають з консервації старих радянських танків, але, звичайно, що це не сучасна зброя, але насправді танк на полі бою – це танк на полі бою. Для того, щоб його знищити, в бою треба мати, ну, сталеві деякі органи, і це насправді доволі непроста задача. Але наші герої з цим справляються. Тому так, багато, в тому числі, старої радянської зброї, але це все одно, ну, скажімо так, серйозна зброя, яку треба постаратися ще, щоб знищити. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, наскільки ви і ваші побратимі готові зараз, наскільки ви маєте всі умови для того, аби воювати у цих от температурних жахливих умовах? Тому що ми чули, нещодавно спілкувалися з одним воїном, який там поблизу вас десь воює, він каже, що в таку погоду треба мати не одну форму, а дві-три, щоб щось встигало в такій погоді, як мінімум, висихати. Чи вистачає теплої їжі, чи вистачає теплого одягу? Чого такого для того, щоб по-людськи, ну, тримати себе в реальних умовах життєвих нормальних? І води да, на води Донецькому напрямку. Звичайно, для того, щоб в таких погодних умовах воювати, треба мати мінімум 2 комплекти зимової форми, мінімум 2 комплекти термобілизни, тому що інакше це просто неможливо. Але, ну, ми все робимо для того, щоб наш план був забезпечений, наша бригада була забезпечена. І я можу сказати, що, ну, держава в цьому, в принципі, справляється з цим. Тобто якоїсь критичної нестачі немає. Звичайно, що величезна подяка, просто величезний уклін волонтерам. От недавно був День волонтера, ну, без них було б дуже складно, вони просто молодці. І отак от спільними зусиллями держави і суспільства
забезпечуємо. Тому що от найважливіше, що сьогодні може бути, от важливіше цього не може бути. Це от, щоб той піхотинець, який зараз в окопах, він був забезпечений максимально всім, що тільки можливо. Одягом, формою, термобілизною, хімічними грілками, буржуйками, паливом, їжею гарячою. От, це сьогодні, на це повинна працювати вся країна. Це от саме найважливе. І тому це, ну, спільними зусиллями це вдається робити. Звичайно, що є проблеми. Звичайно, що можуть бути якісь речі, бо це війна. На війні всього не вистачає. На війні потрібно все зараз і дуже багато. Але все працюється, вся логістика, яка працює, і в цьому плані все робиться для того, щоб максимально покращити і зробити максимально можливо найкращим з усіх можливих умов для солдата на фронті. Так. Ну і вчора був День Збройних Сил України, з чим ми вас вітаємо. Я розумію, що у нас кожен день зараз День ЗСУ, але вже після перемоги повернетеся і влаштуємо вам вшанування і святкування багато-багато днів, я думаю, протягом наступного року після перемоги. Дякую велике. І Національній гвардії. Не забувайте і про Національну гвардію. Всім силам оборони, звичайно ж. Дякую. Спасибі, пане Андрію, вам тримайтеся Божої опіки. Дякуємо. Дякую.